тонший, легший, яскравіший і розумніший. Це все про новенький Galaxy Fold 6. Давайте знайомитись ближче. Зовнішній екран став трохи ширшим. Тепер зручніше користуватись смартфоном у складеному вигляді. Основний дисплей, який так люблять користувачі, став у 1,5 рази яскравішим. Ви можете запускати одночасно кілька додатків, взаємодіяти з ними, зберігати різні комбінації на панелі інструментів і все це робити з комфортом навіть під яскравим сонцем. В мультивіконному режимі можна ще й прибрати рамки навколо додатків. Таким чином у вас буде зайнята уся корисна площа екрана. Також можна увімкнути жест для швидкого запуску мультивіконного режиму. Достатньо свайпнути двома пальцями, і додаток одразу переходить на половину екрана. При цьому, маючи такий великий екран, Fold 6 став на цілих 14 грамів легшим і ще тоншим у складеному вигляді. А у цих нових кольорах він виглядає просто фантастично. До речі, це перші складені смартфони від Samsung, захищені від вологи та пилу згідно протоколу IP48. Fold 6 не боїться потрапити навіть під зливу. Великий екран Fold 6 просто ідеально створений для Galaxy AI і S Pen. Легко і швидко редагуйте за їх допомогою фото. Придумуйте підписи, працюйте з великими статтями, перефразовуйте цілі абзаци. Робіть рукописні нотатки і скетчі. Перекладайте їх на люту. Знаходьте об'єкти, які вам сподобались, за лічені секунди, просто обвівши їх. Fold 6 – це омріяний портативний гаджет для геймерів. Великий яскравий екран і процесор Snapdragon 8 третього покоління з підтримкою трасування променів роблять усе, щоб ви отримали насолоду від ігрового процесу. Потрійна камера в Galaxy Fold 6 – це справжня знахідка для фотолюбителів. Вам доступні камери з трьома різними фокусними відстанями для зйомок в будь-яких умовах. Навіть вночі, адже вдосконалений режим найтографії додає власної магії. Складаний форм-фактор дозволяє розташувати Fold 6 на поверхні без штатива і влаштувати самому собі фотосесію. Тож ви точно оціните те, що на великому екрані Fold'а одразу видно результат зйомки. В режимі подвійного запису знімайте відео одночасно на декілька камер, щоб зробити ваші відеоблоги ще цікавішими. А під час відеодзвінків можете цілком покластись на ваш Fold 6, адже він автоматично відцентрує вас в кадрі, тож ваші колеги бачитимуть вас з найкращого ракурсу. Galaxy Fold 6 пропонує безліч варіантів для кастомізації, як всередині смартфона, так і ззовні. Створюйте унікальні шпалери для основного і зовнішнього екрану за допомогою Galaxy AI, а також обирайте круті чохли, щоб додати стилю і захисту смартфону.